Сьогодні, 18 листопада, російські терористи вчергове атакували Одесу. Багато загиблих та поранених, серед постраждалих, на жаль, є діти. Що відомо станом на цю мить, детальніше у відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні, 18 листопада, російські терористи атакували Одесу. Відомо про 8 загиблих та 39 поранених станом на зараз. Серед постраждалих також є діти. Про це повідомив начальник Одеської ОВА Олег Кіпер та мер міста Геннадій Труханов. Серед загиблих медики, правоохоронці, цивільні, поранені 4 дітей, їм 7, 10 і 2 по 11 років. Вони госпіталізовані у середньому стані, також ошпитали 30 дорослих, з них троє важкі, навів оновлені дані Кіпер. За даними Сил оборони Півдня, ворог атакував балістичну ракету, її вдалося збити, але навіть у збитому вигляді російська зброя спричинила руйнування. Об 11.57 ворог атакував Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку було збито протиповітряною обороною. На жаль, збита ворожа ракета упала в житловий сектор Приморського району міста і спричинила багато горя. Є загиблі та поранені. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Крім того, 11.45 на підльоті до Одеси засобами протиповітряної оборони було збито вороже ППЛА «Орлан-10», який, ймовірно, був направлений для здійснення повітряної розвідки, повідомили в силах оборони. За словами Труханова, ворог спрямував ракету у житлову забудову, район ділової активності. На жаль, кількість поранених стрімко зростає. Президент України Володимир Зеленський також зробив заяву щодо балістичного удару по Одесі, який російська армія завдала сьогодні, 18 листопада. Удар російських терористів балістикою по Одесі по житловому району, приліт на парковку, пошкоджено багатоквартирний будинок, університет, адмінбудівлю. Станом на зараз відомо про 8 загиблих людей, мої співчуття родинам та близьким. Ще майже 20 людей постраждали, заявив Зеленський. За його словами, наразі залучені всі необхідні сили, щоб допомогти всім, хто цього потребує. Також президент наголосив, що це влучання не випадковість. Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічі з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени групи 20, до всіх столиць світу, підкреслює Зеленський. Нагадаю, що вчора, після жахливого масованого обстрілу України, Росія ввечері завдала удару по Сумах. Балістична ракета влучила в багатоквартирний житловий будинок, відомо про 10 загиблих, серед яких двоє дітей і понад 50 поранених. Окупанти запустили дві ракети по житловому сектору в Сумах. Це були ракети «Іскандер-М». Сам будинок, на щастя, не обвалився, втім маємо велику кількість загиблих та постраждалих від уламків та битого скла. За останніми даними, загинуло 11 людей, серед яких двоє дітей, 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка, вони з різних родин. Із дорослих загинули 5 жінок та 4 чоловіків. На ранок збільшилась і кількість постраждалих. За медичну допомогу звернулися 89 людей. З них 37 поранених лишаються у лікарнях, 11 в реанімаціях, серед них 6 дітей. За словами рятувальників, частина людей загинули на вулиці від уламків ракети, частина – прямо у власних квартирах. Співчуття всім потерпілим та сім'ям загиблих. Росія продовжує терор мирного населення і свідомо воює з мирним населенням. Ось така невтішна інформація, друзі, станом на зараз. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми продовжимо спостерігати тенденцію, що частина тих, хто дивиться наше відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось тут, на Ньюзрумі.